Думаю, Україна. А за яким рахунком? 2-0. На Україну 2-0. Шведи виграють чи Україна? Україна. Ну, мій прогноз, що 2-1 виграє Україна. Я вважаю, що Україна може вийти до фіналу. Україна є фаворитом, як вважаєте? Ну, я сподіваюся, що вона виграє. Тяжко віриться, що Україна виграє, але надіємося. А чому тяжко віриться? Ну, важкий суперник. Шанс є. Я думаю, завдяки нашій підтримці ми і здолаємо їх. Великий екран, тисячі вболівальників і все навкруги в жовто-блакитних кольорах. Це житомирська фан-зона, де не просто підтримують українську збірну, але й пророкують її перемогу ще до початку гри. Повболівати тут зібралися чоловіки, жінки, люди різного віку і різних професій. Адже, кажуть, саме у фан-зоні можна максимально відчути атмосферу, яка панує на стадіоні під час гри. Все-таки тут цікавіше, ніж сидіти вдома. Дещо схожа атмосфера до атмосфери на стадіоні. Більше народу, всі за Україну. Ну тут телек більше, ніж у мене вдома, розумієте? Тут ще заробітна платня не впливає на те, щоб я таку компанію зміг вдома збирати. Сьогодні я сподіваюся, що це ще не рекорд, на збірну України прийде більшому народу. І я думаю, що сьогодні є все для того, ну окрім сміття і зерня під ногами, для того, щоб у нас був прекрасний футбольний вечір. Україна! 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 Разом з житомирянами у фан-зоні вболіває і міська влада. Ну, сьогодні нарешті прийшло свято вже точно в Україну, тому що наша збірна буде грати зі шведами. Ясно, що за збірною України. І всі чують, що збірна України. Україна вперед. Тому будемо вболівати разом з усіма житомирянами. Дивляться житомиряни і на суперників жовто-синіх. Більшість для французів і англійців у першому матчі пророкують нічию. Адже в разі перемоги наша збірна буде першою у групі. Давайте нічия, нехай залишиться. Тим паче, що якщо сьогодні в Швецію рубанем, то шанси збільшаться. За нічию. За нічию. А чому так? Щоб більше шансів було в нашій збірної. За нічию. За нічию. А чому так? Тому що шанси у нас є більше, звісно. По-перше, у мене от зараз у пакетику є от футболка збірної Англії. Я не крию душою, чому? Я не фанат збірної Англії, хоча англійський футбол дуже поважаю. Але поясню. По-перше, для нас було б дуже досить непогано, якби збірна Англії сьогодні взяла 3 очки. Тобто останній матч в плані стратегії, вони нам просто, дай Бог, злили б. Вони свої питання вирішили і вже грали б на півсили, не дивлячись на Руні і на всі інші варіанти. А взагалі, з другого боку, є ще така стратегія, що одне очко, якщо ми, дасть Бог, тільки віра на Бога і на наших хлопців, що вони зароблять 3 очки, тоді ми хоча б на тур будемо на першому місці. Підтримують такі зібрання фанатів і в головному управлінні сім'ї, молоді та спорту. Люди, коли вони збираються і разом спілкуються, дивляться матчі, чи вони говорять Євро-2012, чи Олімпійських ігор, чи Чемпіонату світу, там зовсім інша атмосфера, чим коли дивитися вдома біля телевізора, в родині там, чи з друзями. Там зовсім інша атмосфера, тому що вони всі разом боліють і піддають друг другу, будемо говорити, енергетики позитивної. Там з'являються зовсім інші емоції, викрики, хто краще другого крикне, хто краще вище стрибне, хто іншу речівку скаже, саму таку, будемо говорити, красиву. І через те такі зони потрібні, щоб люди відпочивали і разом спілкувалися і вболівали за нашу українську команду. Стосовно фаворитів змагань, думки житомирських вболівальників розділилися. Комусь подобається Англія, комусь Іспанія чи Німеччина. Сподіваються на перемогу і українців. Фаворити цього турніру, як вважаєш, є вже зараз чи немає? Я думаю, що, на жаль або на щастя, в нашій групі фаворитів Євро немає. Чому, на жаль, тому що Україна, звісно, що в нашій групі, але тим паче, якщо ми вийдемо з групи, ми будемо темною конячкою в четвертьфіналі і шанси, звісно, що будуть. Франція – ні, зміна поколінь, Англія – розібраний стан, Рой Ходжсон – новий тренер, Україна – ну, я сьогодні вже казав, новий старий тренер, якщо Коноплянка буде бігати, буде гра, якщо не буде, ну, тоді побачимо. Загалом, от фаворит, ну, на когось зараз вже ставиш чи ні? Ну, так як я, в принципі, теоретик якоюсь мірою, то я все ж ставлю на тих, хто є рекордсменами Євро. Це, звісно, що збірна Німеччини.
Збірна Іспанії, ну, не буду на них ставити, хоча б тому, що ще за всю історію не одна команда не захистила титул чемпіона на наступне Євро. Тому для мене фаворит – це, звісно, що Німеччина і все. Ну і Україна. Ну, Італія, Іспанія – фаворити. Може, Росія вистрілить. Ну, побачимо, що Україна покаже. Якщо Україна нормально зараз грає, то, я думаю, така гра, як Франція, Англія, нам по силам. На твою думку, фаворити, які команди фаворити? Іспанія. Дуже подобається Франція, Португалія. А сина сюди привели для чого? Щоб побачити. Це він мене привів. Він цікавиться футболом і знає статистику дуже багатьох матчів. Тому, ну, треба виховувати справжніх патріотів, футболістів. А як тебе звати, скажи, будь ласка? Святослав. Святослав, а за кого вболіваєш на чемпіонаті, окрім України? Ну, за Іспанію. А чому? Ну, тому що вона дуже сильна. Голландія програла Данію, тобто Іспанія нічого з Італією зіграла. Ну, це одні з, як би, із фаворитів. Ну, німці, може бути. Ну, більше всього там к Іспанії складно. А чому за Англію? Не знаю, якось ближче по духу в англійці. Фаворити в цьому турнірі Євро є, на вашу думку, чи немає? Україна. А окрім України, хто дійде до фіналу? Іспанія, на мою думку, Італія. Мають змогу це зробити росіяни, іспанці. Хорватія. Багато хто може. Ну всі можуть, всі команди рівні на цьому чемпіонаті, всі рівні. Всі покажуть перший матч, вже є якісь розчарування з команд? З команд, ну гарно. Добре враження склала збірна Данії, яка своїм духом сильним. За рахунок духу перемогла збірну Нідерландів. Я не буду говорити про те, що там ставити на щось фаворит, не фаворит, але сподівання, що виграє. Ви зараз берете інтерв'ю у людей, які стоять без пива. Це означає, що ми тут на патріотичних засадах. От і все, друзі. Вболіваємо, і я думаю, що гра піде сьогодні. Ну так, поки що, я б не сказав, що є такі явні фаворити. Гра така, Голландія, хто очікував, що програє Данії. Так само Іспанія в нічу з Італією. Таких явних фаворитів немає. Але є гарні команди, які можуть виграти. Ні, я не знаю. Я ще не знаю. От коли буде вже півфінал, можливо, я визначусь. А так я не знаю. Ну, фаворити, ви знаєте, я буду банальним. Я скажу, як завжди, це Голландія, це Італія з своїм суперзахистом і з умінням забивати. Тому що вона у себе на нуль відстоїть, а потім заб'є, це однозначно. Вони вміють це робити і показували не один раз. Іспанія – це феєрія. Ну, самі ми знаємо, латинські футболісти, вони все це вміють. Німеччина. Німеччина. Їх з рахунків теж ні в якому разі не можна скидувати, тому що Німеччина є Німеччина. Педантизм, ну там і бажання, там і сила, там і здоров'я, там і фізпідготовка, там все присутнє. Далі. Англія. Англія. Англія завжди потенційно сильна. Так, якщо вони їм до снаги, вони можуть навіть чемпіонат взяти. Так, я не спорю, але вони трошки в моїх котировках трошки нижче, ніж та ж сама Іспанія і та ж сама Італія. Ну от на цьому чемпіонаті, на вашу думку, є якісь явні фаворити вже чи немає? Ну, ви знаєте, я б не робив прогнози, чому, тому що ну я не настільки фахівець. В плані футболу, чому? Тому що я як вболівальник, це одне питання. Робити прогнози. Я знаю, що на всіх цих чемпіонатах прогнози це діло таке, ну воно не зовсім благодарне. Фаворити в цих змаганнях є як у всіх видах спорту. Але не можна до чемпіонату сказати, хто буде чемпіоном чи хто програє. Тут м'яч круглий, поле має, будемо говорити, прямі кути. І не можна сказати, є фаворити. Будемо говорити, в нашій групі сильні команди, в підгрупі, де грає Німеччина, Португалія, дуже сильна група, остальні групи слабіші, але фаворитів на сьогоднішній день немає. І предсказати результат матчу наперед дуже важливо, і букмекерам важко. Вболівальниками на час Євро стає і жіноча частина України. Адже кажуть, як не вболівати, коли грає рідна збірна, та ще й удома. Чому прийшли дивитися футбол? Зазвичай дівчата ну, мало вболівають. На Україну прийшли дивитися чи що? Звісно, на Україну. Ні, я завжди ходжу на футбол, тому що так цікаво подивитися. В принципі, не дуже розбираюся, але цікаво подивитися на просто. Що, на футболістів? Так, да, так. Да. Ні, не саме футболістів, а на гру, якби так.
Ну, зазвичай кажуть, що дівчата менше вболівають за футбол. Чому, чому сьогодні прийшли сюди? Я коли почала дивитися Євро 2012, я дійсно зрозуміла, що це мені цікаво. Ну, за компанію хочеться, щоб Україна виграла. Навіть снилася сьогодні збірна України. Але до кінця не доснилося, як все завершилося. Це так радієте за те, що Англія зіграла з Францією нічию, так? Так. Дівчата, от загалом хлопці знаються на футболі, а ви підтримуєте сьогодні когось, окрім України? Так, Україну. Ми Україну пішли підтримувати. Да. А загалом дивитеся футбол вдома? Так. Да. Да. Шахтар, я за Шахтаря. А ви? Динамо. А чому? Я Динамо. Тільки не побийтеся. А от загалом ще за когось вболіваєте, окрім України, на цьому турнірі, чи ні? Росія. А чому за Росію? Ну, браття слов'яни. Ви поляки нам не настільки далекі, так? Я хоть понимаю их язык. Ну что, перш за все, когда была Польша, Греция, болели за Польшу все двумя руками. Досвідчені вболівальники кажуть, мають надію, що українську збірну на перемоги надихатимуть не лише рідні футбольні поля, але і легендарний наставник Олег Блохін. Студентські роки я вчився в Вінниці, і у нас була команда, якою ми постійно їздили на всі футболи, ми не пропускали жодного футболу в Києві. Тобто це були такі штатні вболівальники. Ну от про Олега Блохіна, якщо тоді не пропускали, то, напевно, й дивилися, так? Трошки. Ну, а як же? Про Олега Блохіна, що б сказали? Може тренер сьогодні підняти якийсь дух, бойовий дух української збірної? Ну, на мій погляд, оскільки Олег Блохін – це футболіст моєї юності, і до мене самі такі теплі почуття, я думаю, що це людина, якраз, яка достойна повести збірну Україну. Він не один раз довів те, що, да, що він є фахівець на полі. Все-таки, скільки ми можемо гравців таких наших, я маю на увазі, з України, перерахувати, які отримали золотий м'яч. Олег Блохін, Біланов. Шевченко. Шевченко. Все. Тобто Олег Блохін якраз достойна кандидатура. І я думаю, що він багато років працював з Валерієм Васильовичем. Це в плані тренера, це та людина, ну, яку я вважаю найбільш таким вагомим тренером в історії України. Олег Блохін якраз працював саме з ним, і тому я думаю, що він багато взяв. Вже за кілька хвилин разом з нашими футболістами гімн України співають і житомирські фанати. Початком матчу скандують «Україна! Україна!». На кожну атаку суперника лише різке засудження. І коли на початку другого тайму шведи забили м'яч, було й певне розчарування. Та вже згодом, як і на стадіоні у Києві, житомирська фан-зона сповнилася радістю за першу перемогу в домашньому чемпіонаті Євро 2012 року. Кожен футбольний вечір житомирські вболівальники проводять у міській фан-зоні. Зазвичай поболівати тут збирається декілька тисяч любителів цієї гри. Адже на великому екрані дуже гарно всі цікаві моменти. Тож місцеві фанати збираються зустрічати тут і фінальну гру Євро-2012. Сподіваються, що побачать там і українську збірну.